В тяжкому стані, сказати, він дуже грязний, неухожений, тому що там немає ми куди ухажувати за Зараз знаходимося в автомобілі МТЛБУ. Привезли його на випробування після ремонту перед відправкою хлопцям на передок. Приключения на другой машине. Перший тест незадовільний, вилізло дуже багато, як сказати, недочотів мелких, але це все виправляється. Зараз машина буде завантажуватись на трал і їхати знову на базу. Замінимо всі запчастини некачественні, закриємо всі недоліки. І заново машину будемо відправляти на тест і тоді передавати.